Привіт! Зараз ми з вами розпакуємо новорічний бокс від досок Садху. Одразу вмикаємо гірлянду. Перша і найголовніша складова – це, звичайно, доска Садху. Вона виготовлена з термоясеня. І тут оцинковані цвяхи і шах 10 мм. Наступне – це сумочка для доски Садху. Також в набір входить отакий маленький пакуночок. Тут набір для вирощування мікрозелені. Сюди входить 4 лоточка. Ось такі семена. Обов'язково входить 3 різних види гірчиці. Також входить горох, пшениця і деякі маленькі семена пряностей. Також тут є декілька ковриків для вирощування. Їх можна використовувати декілька разів, коли ви зібрали вже урожай. Потім його просто вимиваєте і можна садити нові семена. Також сюди входить щіточка, якою можна доглядати за доскою. В такому яскравому новорічному мішечку є чотки, в яких 108 бусин. Вони з натуральних камнів. Тут є вулканічний камінь і шунгіт. Також є варіант замість чоток. Можна обрати 3 браслета. Наступне – це горіхи макадамія. Вони дуже корисні. Тут є ключик, яким ви можете відкривати ці горішки. І після того, як ви з'їсте всі горішки, можна зробити чай. Треба збирати шкарлупки, потім їх положити в воду, довести до кипіння, додати трішки ванільки і вийде дуже смачний новорічний чай. Наступне – це свічка. В набір входить також ще одна свічка з вощини. Є варіант обрати або таку довгу свічку, або таку коротеньку і пухленьку. Наступне – це цукерки, які зроблені із фініків та арахісу. Тут їх 200 грам. Якась карі. Закриває наші горішки така кришечка, яку потім можна використовувати як підставку для гарячого. Можна ставити сюди чашку і пити смачний чай з макадамі. Наступне – це бомбочки. Ось така бомбочка для ванної форми ялинки. У формі подаруночка. Ось ця з активованим вугіллям. І ще 3 малесеньких бомбочки із кавою. Також сюди входить баночка крем-меду. І бенгальські вогники для настрою. І, звичайно, в вашому пакуночку буде лежати ось така гірлянда, яка працює на батарейках, яку обов'язково потрібно вмикати перед тим, як розпаковувати весь бокс. Ми створили бокс лише з необхідних подарунків, максимально цікаве наповнення, універсальні речі, які будуть корисні для кожного. Наприклад, ось цю гірчицю з набору можна використовувати просто як спецію або посадити в цей набір. Також горіхи макадамія, їх можна зразу з'їсти, потім зварити з них чай. Ось така коробочка з цукерками, тут є кришечка, яку в майбутньому використовувати як підставку для чаю. Ось такі чотки, які можна використовувати як антистрес, як намисто або навіть як браслети. Також гірлянду ви обов'язково можете повісити на свою святкову ялинку або прикрасити нею свій новорічний стіл. Дякую, що подивилися разом з нами розпаковку нашого новорічного боксу. Залишайте свої враження в коментарях та для замовлення пишіть нам в директ.